Чим перекрити? Помешкані була вся наша сім'я. Я, чоловік, моя невістка, дитина маленька, 5 років. Це було щось страшне. Це був такий жах, що я не можу передати. Це було два зриви. Один з одної сторони, а другий якраз напротив нас. Загорілася автозаправка, там газ витікав. Ми боялися, що ще зірветься там все на світі. Коли відбувся перший постріл, перемістилися одразу вже ближче до стіни, там де земля. Накрилися з головою. Через 2 хвилинки після вибуху вона каже: «Мамочка, я спати хочу». І заснула. Я навіть не можу сказати, чи це був сон, чи це вона як втратила свідомість. В дитини переляк, ми її завезли зала до другої бабусі, щоб вона цього всього не бачила, бо ви ж самі бачите, тут ні пройти, не підійти, все кругом на голову падає, все летить. В приміщеннях теж штукатурка падає. Я ходжу кругами, плачу, а вона каже: «Бабуся, не плач». Дверки були старенькими, замінимо, віконечко побилося, ми купимо. Приблизно це 2-3 мільйони плюс-мінус. Не тільки криша, будемо говорити, приміщення пострадали. Я інвалід другої групи, у мене інфаркт був, а шок конкретний. Переживаю, таблетки п'ю. Ми бігли по цій дорозі, сюди ховалися в підвали, у нас вся шифер летів на голову. Криша в нас, нема криші. У нас все побито. По всій хаті у нас тріщини, потолки побиті, все побите. Родина Гаврилюків просить допомогти збудувати новий дах. Ми жити не маємо де. Не знаю, чи нам хтось допоможе, чи не допоможе. Ми би, звісно, хотіли, щоб нам хоч щось виділили на цю допомогу, бо це ми все життя працювали, ми все стягували ту копійку. Це ще треба і кран наняти, і доски от вже привезли, купили. Бо ж зима, сніг, дощ, зараз почнеться морози, а ми фактично осталися без криш, у нас її просто немає. Нас трошки вікна захистила фірма макулатури, вони трошки, виходить, нам трошки вікна перекрили, а дах нам фактично знесло. У пункті прийому макулатури знесло шифер та метал з дахів. Від осколка зайнялося, згорів гараж, інструменти, підйомник. Скільки коштуватиме все відновити, його власниця каже, не знає. Тоді було дорого, але змогли. А зараз, то, звісно, що це трохи. У кондитерському цеху поряд повибивало шибки і вікна. Їх забили поліетиленовою плівкою, каже директор. Всередині дуже багато сприхованих руйнувань, тобто попадали підвісні стелі. Повикидало всі світильники, дуже сильна вибухова хвиля була. Слава Богу, ніхто не постраждав. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.